Доброго ранку, шановні телеглядачі. На годиннику 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І до подій. Перспективи розвитку суднобудування на Миколаївщині та шляхи відновлення діяльності спеціальної економічної зони Миколаїв шукали учасники круглого столу, який відбувся в обласному центрі. Захід ініціювала громадська рада при Миколаївській облдержадміністрації. Найбільше розмов на засіданні круглого столу точилось навколо державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод», колишній завод імені 61-го комунара. Зокрема, хто повинен платити за утримання крейсера «Україна». На сьогодні «Укроборонпром» відмовився перераховувати кошти заводу, мотивуючи це тим, що корабель не перебуває на балансі військового міністерства. Всі спроби повісити утримання крейсера знов на Міністерство оборони, вони марні, шановні. Я розумію бажання окремих посадових осіб і окремих громадських діячів отримати кошти державного бюджету. Із запереченням виступив директор Миколаївського суднобудівного заводу Валерій Калашніков. За його словами, крейсер перебуває за балансом. Замовлене на його будівництво не скасоване. Днями в Кабміні вирішуватиметься питання, хто буде балансоутримувачем корабля. Позволю себе несколько не согласиться с уважаемым Сергеем Николаевичем по поводу... Дозволю собі не погодитись з шановним Сергієм Миколаївичем з приводу, чий це пароплав. На сьогодні він дійсно поза балансом на 74-му рахунку на нашому заводі. Є рішення суду 16-го року, коли завод подав на Міністерство оборони і говорив про те, претензії, що міністерство вже четвертий рік не фінансує. Щоб відновити суднобудування в обсягах початку 2000-х років, потрібні не тільки державні кошти. Повернути інвесторів на верфі області, на думку організаторів круглого столу, може відновлення діяльності спеціальної економічної зони Миколаїв. Вона діяла на території суднобудівних підприємств міста з 2000 до 2005 року. Інвесторам гарантували пільги в розмитненні та оподаткуванні. Якщо на території Миколаєва відновити діяльність спеціальної економічної зони Миколаїв, то економіка України отримує в цінах минулого року порядка 50 мільярдів доходів, тобто ВВП збільшиться. Учасники круглого столу підготували пропозиції з відновлення спеціальної економічної зони Миколаїв, а також щодо створення Державної служби судноплавства та суднобудування. Документи будуть направлені до Кабінету міністрів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 16-й рік поспіль на початку квітня влаштовує дитячий конкурс сатири та гумору «Сміхослов». Захід відвідали і наші журналісти. Тож, що підготували юні учасники, дивіться далі. Близько 100 школярів та студентів приїхали до Миколаєва з 5 районів – Миколаївського, Арбузинського, Вітовського, Снігурівського та Березанського. Вони читали гуморески та вітали глядачів з 1 квітня. Серед учасників і Маргарита Думітру. Розповідає, вперше бере участь в подібному конкурсі. Через це довго не могла визначитись з твором. Ну, взагалі, я по життю позитивна людина, сьогодні 1 квітня, і тому я вирішила прийняти участь у «Сміхослові». Я буду розповідати гумореску Миколи Ярового «Жених». Це така тема жіноча більш про цих чоловіків, які зраджують. Чому про це не поговорити 1 квітня? Всіх учасників поділили на дві вікові категорії. Молодшу групу – це діти віком до 13 років і старшу – від 14 і до 18. Щоб показати, що є український гумор, що ця скарбниця ще недосліджена, глибока, і її треба читати, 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 щоб дійсно зрозуміти всю українську душу. Там буде і Євген Дудар, і Глібов, і багато-багато інших. Ну і ми заохочуємо і власну там написання власної сатири, власного гумору. І я думаю, будуть і такі дітки, які будуть читати. 15-річний Нукзар Джикіїв вдруге бере участь у конкурсі «Сміхослов». Цього разу підготував гумореску Степана Олійника «Лазня». Розповідає, обрав її не випадково, адже вона і весела, і повчальна. Вона про такого зазнайку Зава, який хотів побудувати баню, але він дуже лінивий і склалося так, що все побудували, школу, млин, а баня як залишилася з ржавою трубою, так вона і лежить на траві. Мені подобається це почуття, ось
дарувати людям сміх, радість, щастя. Та й взагалі це для мого загального розвитку. Нагородження переможців відбудеться 12 квітня. На учасників чекають подарунки та пам'ятні призи. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.